В рамках проведения Дня Европы в Славутичи побывала делегация представителей Ассоциации общин бассейна речки Вислока из Польши. Утром 15 мая был проведен круглый стол на тему сотрудничества польских и украинских громад для укрепления местного самоуправления. Радий бачити в наймолодшому місті України делегацію з Польщі, моїх колег, членів асоціації. Славутич – наймолодше місто України, нам лише 32. Ми тісно пов'язані своїм створенням і взагалі діяльністю міста Чорнобильської атомної електростанції. Ви про це знаєте і ви сьогодні зможете відвідати цей об'єкт. А зараз я хочу побажати всім нам плідної роботи і сподіваюся, що ця зустріч дасть свої результати у вигляді співпраці між Україною і Польщею, між українськими містами, польськими містами для розвитку місцевого самоврядування, а місцеве самоврядування є базою взагалі розвитку суспільства. Вчора у нас була цікава конференція в Чернігові від Лименської громади, сьогодні місто Славутич. Ми маємо на меті ближче знайомства на горизонтальному рівні між базовими структурними одиницями, безпосередньо між територіальними громадами і гмінами. Тобто це абсолютно відповідники. Знаєте, кажуть, що держава взагалі-то вона будується знизу, починаючи від громадянина. А наступний щабель – це самоврядна громада. І Польща показала одні з найкращих зразків роботи місцевого самоврядування. От один з авторів польської реформи, пан Єжи Стемпень, якось пожартував, що каже, у нас базовий рівень настільки є ефективним, що уряд міг би розробити бюджет, парламент ухвалити, і вони можуть на півроку країни зникнути. Все буде працювати, бо працюють гміни, працює самоврядування. От польской стороны участников круглого стола приветствовал и глава ассоциации общин бассейна речки Вислока. На початок я би хотів сердечно привітати вас всіх в імені Асоціації бурмістрів і вуйтів. Гміни передають сердечні вітання і є дуже вдячні за організацію, що ми могли сьогодні приїхати. Ми мали коротку розмову перед цим спотканням. З цієї розмови виникло, що в нас є дуже багато спільних тематів. А перед усе це стосується енергоощадності і енергоощадних джерел енергії. Мені дуже було приємно слухати, що ви є в асоціації угоді мерів Європи. Частина зміст нашої асоціації також до неї належить. Піднімаючи ці візити, головною цілею якраз було, щоб ділитися спільними досвідами. Після вступительних привітствий мер міста Фомичов провів презентацію нашого міста під названням «Славутич – місто нових ідей». Учасники зустрічі бургомістри і депутати Малопольського і Прикарпатського воєводств, представники Чернігівського центру розвитку місцевого самоуправління, руководители коммунальных предприятий Славутича, руководители отделов исполкома провели вторую часть круглого стола в рамках диалога «Вопрос-ответ». В частности, славутичская сторона интересовалась, как удается привлекать инвестиции в малые города, работой с молодежью, как решаются медицинские вопросы и многое другое. После знакомства со Славутичем гости посетили Чернобыльскую АЭС и город Припять.